Ось так, ще 28 липня під час мотопробігу на Черкащині суворі байкери побили молоду пару в обласному центрі. Жінку тягали за волосся, чоловіка повалили на землю, а потім хулігани розтрощили ще й їх легковик Мазда. В результаті хуліганських дій молода пара потрапила до лікарні, а їхнє авто було пошкоджено. Молодій парі дісталось начебто через те, що коли вони їхали в машині, посміли обігнати колону мотоциклістів, які хаотично рухались містом. Це, бачите, не сподобалось байкерам, вони влаштували розправу. Відео миттєво розлетілось мережею і викликало резонанс у суспільстві. Правоохоронці запевнили, що розпочали кримінальне провадження та шукають хуліганів. І от за кілька тижнів звітують про виконану роботу. Було встановлено даних осіб, які вчинили хуліганські дії. Фігурантів не лише встановили, а й затримали та провели в їх оселях обшуки. В поліції, кажуть, до злочину причетні двоє жителів Закарпаття та один черкащанин. Позвони адвокату. Алло. Добрий ранок. Срочна ситуація. Положили мене на пол і зараз проводять обшук. Один із затриманих такий беззахисний, лежить обличчям в підлогу та нервово телефонує адвокату. Навіть і не скаже, що кількома тижнями тому він знущався над людьми. Але докази, запевняють у поліції, беззаперечні. За допомогою обшуків у фігурантів знайшли одяг, в якому вони були під час мотопробігу, шоломи та битки, якими, власне, били людей та автівку. Усім уже висунули підозри у злочині, і от-от суд має обрати усім міру запобіжного заходу на час слідства.